дитинстві я часто бував у бабусі в селі. Коли закінчив медичний, вирішив допомагати людям саме там. У селі багато що змінилося. Нові дороги, інтернет, сучасна амбулаторія. Я одразу отримав житло і службове авто. Платять, як в місті, а поваги, мабуть, і більше. Бо тут дуже потрібні фахівці. Розумію, що правильно вирішив. Реформуємо медицину у сільській місцевості.